Надзвичайно практичні утеплені гумовики від бренду Next. На нашому сайті є ось такі рожевенька і також сірі з крокодильчиком. Тут іде міцна підошва, яка розрахована для активних ігор, повністю гумові, ідеально захищають від дощу, вологи. Ось такі маємо еламенти. Зверху йде ось така підкладочка шерпи, можна регулювати з допомогою карабінчика, а всередині підкладка з флісу, ось тут повністю. Тому вони дуже теплі і підійдуть навіть для більш холодного періоду. Так виглядають, дуже практичні, комфортні. Придбати можна на нашому сайті iLoveMami.com.ua.